Виходьте, будь ласка. Тут стеля впала геть повністю. Фірма через є відновлення, якраз ми з ними, вони нам зробили, ми розраховувалися. У цій кімнаті зробили стелю та застелили новий лінолеум замість пошкодженого внаслідок минулорічної травневої атаки Росії на Хмельниччину, розповідає житель Грузевиці Валентин Павловський. Загалом у чотирьох кімнатах, каже чоловік, ремонтували стелі за кошти є відновлення. Їх отримали близько 80 тисяч. З них чоловік купував і матеріали для ремонту стін. Штукатурка була облетіла на цю сторону, на диван, все. І з тої сторони. Так само облетіло. Тут я сам робив матеріали, закуповлював. Отаке, всі матеріали, а робив сам. Чоловік розповідає, вибиті вікна встановила благодійна організація. Також 20 тисяч гривень взяли з бюджету громади на матеріали. Загалом коштів, каже Валентин, вистачило. Бо робив самотужки, тобто не витрачав на наняту робочу силу. Та й навіть нанятої сили не можна було знайти. Чому? Магазини є відновлені, а от виконавці робіт нема нікого. Будинок Лариси також отримав пошкодження. Жінка розповідає, скористалася програмою «Є відновлення», аби замінити, зокрема, вибиті вибуховою хвилою вікна. Подала зразу, 16 травня я подала по ній відновлення. І зразу прийшла комісія, склали акт. То, що вже було зроблено, то було зроблено. А що не було зроблено? Три вікна і двері, то дали 40 тисяч. З якими проблемами стикнулися жителі села при оформленні допомоги, розповідає староста Грузевиці Оксана Совінська. Мінус, який ми спостерігали під час цього, це певні проблеми з документами. Певні проблеми з документами, які потрібно було подати на єВідновлення. Дуже було багато проблем з технічними паспортами, були проблеми з оформленням спадщини. Близько 10 мільйонів гривень в межах програми «Є відновлення» отримали жителі Чорноострівської громади. Про це розповів голова селищної ради Михайло Дзісь. Кошти надійшли тим людям, чиє житло було пошкоджене під час минулорічної атаки Росії. Таких домогосподарств у громаді, каже, 927. З них на компенсацію за державною програмою «Є відновлення» подали заяви 169 людей. Отримали кошти вже на сьогоднішній день 123 людини. І компенсація складає від 5 700 гривень до 400 тисяч гривень. Зареєструвалися в Дії, виїжджає комісія селищної ради. Вони виїжджають, роблять оцінку пошкодженого майна. Вони оцінювалися і по чек-листах. І ми затверджували виконкомом, і ця сума виплачувалася. Людям на картки надійшли гроші. Оплатити ними можна будівельні матеріали та роботи у магазинах з переліку в Дії, розповідає голова комісії з обстеження пошкоджених об'єктів Михайло Островерха. Відповідні банки призначені для цього, не всі банки можуть це робити. Вибирає матеріали відповідних магазинів і розраховується тільки карточкою. Гроші ці банкомати не віддають. Після повного виконання робіт комісія робить їх верифікацію, знову оглядає оселю, каже Михайло Островерха, щоб люди отримали другу частину грошей. Ми поставимо, що роботи виконані 100% і можна закрити дану справу, якщо в неї до 200 тисяч. Якщо в неї більше 200 тисяч, а такі приклади вже є, значить після першої проплати, а проплата перша там процентному відношенні. Нагадаю, 13 травня минулого року Росія атакувала Хмельниччину. За словами голови Чорноострівської селищної ради Михайла Дзіся, внаслідок атаки оселі місцевих жителів зазнали руйнувань у трьох старостатах цієї громади. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.